У нас є 180 днів. І ми будемо платити більше з лічильником тільки ті дні, які є мінус 10. Максимум 60 днів. Так. Максимум то, значить, 60 то, дивіться, днів. Ми, наприклад, пишемо, тут ми будемо платити більше, тут будемо платити менше. Більше тоді, коли буде мінус 10 градусів. Ну так прозвучало зі сумою. Може навіть менше. Ну там більше. А якщо буде, наприклад, там мінус, там скажімо, 5, там плюс там 10, то оцих днів із 180 днів, так? Максимум 10 днів в рік. Це дані з Рівненського обласного гідроцентру. Розумієте, так? Значить, тут у нас є 10 днів, а тут у нас є 170 днів. Значить, навіть якщо за 10 днів ми будемо платити більше, то за 170 ми будемо платити менше. Лічильник, він з автоматикою, він коштує орієнтовно 120 тисяч. При фінансуванні 50 на 50 мають зібрати 60 тисяч мешканці, 60 тисяч допомагає місту. Тобто тут 60 тисяч місто дарує будинку. В іншому випадку, якщо є прилад обліку без автоматики, тобто автоматика відсутня, потрібно зібрати орієнтовно 40-50 тисяч гривень. Тобто хай буде орієнтовно 45 тисяч, там 46 тисяч. При відсутності співфінансування вони збирають самостійно 46 тисяч. Менше, ніж ті, хто збирає з автоматикою. Ті, хто збирає з автоматику, вони купують більше, бо є автоматика, але вони отримують допомогу від міста – 60 тисяч. Ці мешканці допомоги не отримують. В результаті місто таким мешканцям допомагає 0. 46 тисяч мають зібрати самі мешканці. Чи це справедливе відношення? До кінця не впевнений. Бо якщо навіть розбити лічильники автоматом, то можна сказати, що тут 50% на 50 є оплата лічильника, і 50 на 50 є оплата автоматики. В даному випадку є 100% оплата лічильника. Тому питання. Ну все. Якщо б, наприклад, у нас би була програма включено 50 на 50, то ті будинки, які не можуть зібрати 46 тисяч, вони б зібрали 23 тисячі, і 23 тисячі допомогло місту. В мене виникає питання, чи легше було б таким будинкам поставити лічильники, прилади обліку, для того, щоб ну, ефективно використовувати теплоносіння. Зрозуміло, що при автоматиці це краще. Але якщо мешканці не можуть зібрати 60 тисяч, не можуть зібрати 46 тисяч, як їм допомогти місту? Тому основне питання стояло лічильники 100 чи 300. Ми можемо за одні ті самі кошти, якщо місто буде допомагати 60 тисяч, встановити одну кількість лічильників. Якщо місто буде допомагати 23 тисячі, це буде в 3 рази більше лічильників. І навіть цю ж програму, якщо б, наприклад, програма б давала можливість спочатку встановити лічильник 50 на 50, наступний рік встановити автоматику 50 на 50, все було б те саме.